Прогноз погоди на суботу, 27 травня. Схід сонця 5 година 2 хвилини, захід 20 година 36 хвилин. Місяць у раках, третя місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 6,5 в Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – плюс 33,2 у 1958 році. А ось якою буде погода 27 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 травня 2017 року у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. У день піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Вітер північний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск істотно не зміниться. Станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 55%. В Миколаєві нічна температура плюс 13 градусів, а в день плюс 19 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 14 градусів з позначкою плюс. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 17 до 23 градусів тепла. Це був прогноз погоди.